Для компенсації від Ірану за збитий український літак не потрібно створювати міжнародний трибунал і не варто було скликати Раду безпеки ООН. Про це заявив Володимир Єльченко, експредставник України при ООН, а зараз посол у Сполучених Штатах. Якою він бачить стратегію України і чи зможе іранська проблема відволікти Вашингтон від співпраці з Україною, розпитав дипломата Дмитро Анопченко. 4 місяці із вересня до грудня 2019-го українське посольство у Вашингтоні було без першого керівника. Із січня став до роботи новий посол Володимир Єльченко, переїхавши до Вашингтона з Нью-Йорка. І перші дні його роботи просто зі старту були заповнені перемовинами щодо збитого в Ірані українського Боїнга. Єльченко каже, в цій ситуації не бачить жодної необхідності наполягати на створюванні якихось міжнародних трибуналів або скликати Радбез ООН, про що багато писали у соцмережах, критикуючи, начебто, бездіяльність Києва. В ситуації, якщо б Іран свою вину не визнав, можливо, нам би довелося звертатися, в тому числі, до Ради безпеки ООН. Але оскільки ситуація розвивалася дуже динамічно, я просто не бачу, яку мету ставлять перед собою ті, хто вважає, що треба було скликати Раду безпеки ООН. Про подальшу стратегію України в іранській справі Єльченко каже, після всіх початкових формальностей обов'язково дійде і до розслідування російського сліду. Адже не виключає, що постачання Москвою ракетних систем, якою іранці збили лайнер, могло відбуватися в порушення санкцій. Черговий російський слід у вигляді цього комплексу ТОР, але ми маємо говорити про певну міжнародну відповідальність тих людей і тих компаній, які займаються такими продажами. При цьому дипломат запевняє, конфлікт з Іраном, яким зайняті зараз американські політики, не зможе відволікти увагу від України. І з безпековою допомогою перебою не буде. Єльченко підрахував, за останні 6 років, тобто з часу початку російської агресії, США вже виділили Україні військової допомоги на 1,6 мільярда доларів. Це 92% грошей, які Києву за цей час надали партнери з усього світу, зокрема європейці. Цього року заплановано надати майже 450 мільйонів доларів. Це економічна допомога від Держдепу США і ще 250 мільйонів доларів від Пентагону на військові цілі. На 2020-й визначений головний пріоритет – надання катерів, таких як «Айленди», два з яких Україна отримала торік. Але щоб повністю контролювати акваторію, Києву потрібно 20 таких кораблів. Це підсилення українського флоту. Є такий термін, як «москітний флот». Тобто швидкісні катери, яких дуже не вистачає саме нашим військовим чи морякам на Чорному і Азовському морях. В цьому році передбачається передача ще 3 катерів. А щодо політичного діалогу, буквально за день-два Держдеп офіційно оголосить дату візиту до Києва Майка Помпео. І темою його розмови з Зеленським теж стане Іран і ситуація зі збитим Боїнгом. Ну а далі у Білому домі все ж обіцяють організувати офіційний візит Володимира Зеленського до Вашингтона і ще кількох американських міст. Я, до речі, нагадав про це президенту Трампу, і він негайно на це відреагував, сказавши одному з своїх помічників про те, що дійсно, на його думку, треба цей візит вже так прискорювати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».